наше навчання поділяється на два етапи. Перший етап – це ознайомлення з технікою мобільної групи, яка залучається у Львівській області для ліквідації надзвичайних ситуацій. Це реально ті сили, які залучалися при ліквідації надзвичайної події в Ожидові, на Львівській нафтобазі і на інших надзвичайних подій, які виникали на території Львівської області. Це буде коротке ознайомлення, де ви можете, хто буде кому цікаво, задати питання і технічні можливості рятувального підрозділу, який вам відповість, що вони можуть робити, в яких випадках і коли. Просимо всіх бажаючих подивитися всередину. Невідкладні стани. До прибуття підрозділу. Забезпечення медикаментами, забезпечення чим тільки можемо. Відбулося зіткнення трьох автотранспортних засобів. Є постраждалі. Їм першочергове основне завдання – є стабілізація пошкоджених автомобілів. Зараз ви зможете спостерігати, як рятувальники проводять розгортання аварійного рятувального обладнання для першочергових дій. Підійти до західної сторони стадіону, знайти місце, і ми переходимо до нового навчального. Просять допомогу. Зараз ви можете спостерігати рух колони пожежно-рятувальної техніки. Увагу на майданчик перед фронтальною частиною стадіону будівлі, де рятувальниками розгортається керівник гасіння пожежі, призначає начальника штабу, його помічника та начальника тилу. Доставити групу розвідки на верхні поверхи будівлі, так як люди потребують допомоги. Звичайно, ліворуч ви можете спостерігати роботу колінчого автопідівника. Як лампи, які вийшли з непридатного для зіткнення в середовищі, здійснюють бойовий, постраждали з приміщень стадіону, до сортувального майданчика. Людей, які не можуть самостійно пересуватися, нагадую, що
даху стадіону до нульової позначки більше 38 метрів. Це надзвичайно фахово, і мені, знаєте, хотілося там, я підійшов до одних людей, до других, до офіцерів, мені якби хотілося кожному потиснути руку, бо я розумію, скільки це здоров'я, нервів і сил тратиться для того, щоб все виглядало так легко і зорганізовано. З іншого боку, окрім фаховості, це є дуже важливо для тих людей, які сьогодні повинні приймати рішення. Тому що ми на практиці побачили, що ми можемо і як ми можемо. І третя річ, те, з чого я розпочав, ми повинні це показувати і поширювати інформацію серед людей. Тому що час неспокійний, час дратівливий, і люди повинні вірити, що вони можуть кожен спокійно в родині, в сім'ї, на роботі, що поруч є люди, які прийдуть на допомогу.